Новий паспорт матиме вигляд пластикової картки з безконтактним електронним носієм. Усі інші громадяни зможуть обмінювати старі паспорти на нові за власним бажанням. Нові паспорти містимуть написи тільки українською та англійською мовами. Жодних написів російською не буде. На картку вноситиметься ім'я, стать, громадянство, дата народження, місце народження та фотографія. Відцифрований підпис та власний номер в єдиному реєстрі. Відбитки пальців заноситимуться у паспорт за бажанням, а також не буде відміток про шлюб чи його розірвання. Перше отримання паспорту буде безкоштовним, а потім на платній основі. Адміністративна послуга за отримання складатиме 10% від мінімальної зарплатні. Система нових паспортів з електронними чіпами дасть можливість створити єдиний державний демографічний реєстр для швидкої ідентифікації особи. Нові паспорти, як стверджують в МВС, будуть краще захищеними від підробки та несанкціонованого використання у разі викрадення. У Державній міграційній службі вказують, що хочуть змінити значну частину старих паспортів на нові вже за 2 роки. Для цього людям при візитах для вклеювання фото, отримання закордонного паспорту чи зміни прізвища будуть пропонувати отримати нову ID-картку. Коли ID-паспорти отримає велика кількість населення, їх, на думку чиновників, почнуть активно використовувати у банківській сфері та інших видах послуг.